На Черкащині зариблюють Дніпро. Річкову фауну поповнять кілька тонн малька. Маленьких коробів привезли із Лесьок і випустили у вільне плавання вже у Черкасах. За цим усім спостерігала Юля Доброскок. Цього корупа рік ростили доглядали в Лиманському господарстві. Тепер ихтіологи кажуть, саме час мальок випускати у Кременчуцьке водосховище. Кожна рибина зараз вагою до 150 грамів, але вже за рік вона доросте до товарної. Не рості ліж, з кожним роком зменшується на водохранилищі. А зариблення – це обов'язкове. Це не тільки для нас зариблення, це для наших дітей, внуків, коли виросли, щоб було куди прийти, посидіти з удочки, вловити якусь рибину. Водні ресурси цьогоріч відновлюють коштом користувачів-промисловців. На новий заробок вони витратили 350 тисяч гривень. Минулі роки постійно виділялися по державних програмах, виділялося і 400 тисяч, і 460 тисяч було в минулому році. В цьому році фінансування по державній програмі відсутнє. Щоб вберегти молодняк від браконьєрів, рибоохоронці кілька днів пильнуватимуть Кременчуцьке водосховище. Чергування на річці організують цілодобове. Можуть до берега підходити, так що шукаємо такі міста, щоб поменше було людей, щоб вона пішла на водойомі, тоді воно буде нормально. Окрім корупа, у Дніпро незабаром запустять ще кілька тонн риби цінних порід, як то білого амура та товстолобика. На малька ихтіологів великі сподівання. Кажуть, зариблення не лише допоможе відновити рибні ресурси, а й очистити водойму. Марія Гаврилян, Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Вікка новини.